Ми підходимо до випадкових людей на вулиці і пропонуємо їм продовжити фразу з українського маскульту. Наша мета – поглянути на обізнаність вінничан, народних прислів'ях та приказках. Це рубрика «Знають лише українці». Поїхали! Троянди і виноград – красивий і… Сад. Троянди і виноград – це прекрасно. Корисне. Троянди і виноград – красивий і корисний. Смачне. Смачний. І некрасивий. І некрасивий. Щоб усі боялись, та не? Шугались. Я помню, це із цієї капітошки. Не насміхались. Сміялись. Не тікали. Сурались. Не знаю. Щоб усі боялись, та не? Ні, не відповім. Та не зазіхали? Насміхались. Лякались. Та не? Що? Що? Не знаю. Щоб усі боялись, та? Тремтіли. Тіні забутих? Предків. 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 На чай. Предків. Тіні забутих? Предків. Катрусин? Кінозал. Не знаю. Кінозал. Канал. Кінозал. Поясок. Дідусь. Вася.